Розпочинаємо інформаційний день на Суспільному Волині на годиннику 7.30 в ефірі новини. У Луцьку трапилася ДТП із травмованими на вулиці Данила Галицького, розповідає речниця патрульної поліції Волині Ольга Бузулук. Вона каже, водій 1962 року, керуючись «Сітруеном», здійснив наїзд на пішоходів, які переходили дорогу у встановленому місці. Ольга Бузулук розповіла, постраждалих забрала швидка медична допомога, водій був тверезим. Рада адвокатів Волині зробила відкрите звернення у зв'язку з розбійним нападом на адвоката Сергія Сафулька, який відбувся у селі Милуші Луцького району в ніч з 24 на 25 жовтня. Голова Ради адвокатів Волині Галина Руденко каже, адвокатська спільнота стурбована ситуацією, яка виникла. Зі слів, звернення надіслало відділення поліції, яке проводить досудове розслідування справи. Адвокати контролюватимуть досудове розслідування. Галина Руденко каже, щороку напади на адвокатів зростають. Розкриття таких злочинів – 1-2%. Зловмисники, на нашу думку, вони не могли не знати, що за особа, відносно якої вони вчинюють злочин. Безперечно, що вони знали, що це адвокат, і не виключно, що це було пов'язано із адвокатською діяльністю. Тому, звертаючись у відповідні органи, ми просимо розглянути і цю версію. Нібито їх було 4 цих зловмисників, те відомо і нам. Поки що на даний час, наразі, жодної іншої інформації у нас немає. У нього значно погіршився стан здоров'я, особливо психологічний стан, і це цілком зрозуміло, тому що людина після операції і знаходитися в зв'язаному стані впродовж цілої ночі, аж до 11-ї години, це безперечно не могло не відбитися на його стані здоров'я. У селі Боровне Камінь-Каширського району фельдшерсько-акушерський пункт потребує ремонту. Як виглядає приміщення – дивіться у сюжеті. Я працюю тут уже 39 років. Приходжу, як починається робочий день, особливо в опалювальний сезон, приношу дрова вручну, розпалюю пічку, беру собі розпалюваний матеріал, там шукаю лучину так, чи газетку, ну і топимо, щоб було людям тепло. Як є так добре, був би газ, то було б ліпше, але ж як до ліпшого, що ми не дожили. Молодша медична сестра розповідає, що фельдшерсько-акушерський пункт збудований у селі ще у 70-х роках минулого століття. Відтоді тут не було жодного капітального ремонту. Тут кастеля вже протікає, треба теж замінити. Вже ми тут на горищі трохи ладили, вже позатьоки позамобілювала. Ну, звісно, вже в такий час треба було б якось, щоб було більш приємно зайти людям. А то ще побілимо ще з глиною. Купуємо, там у нас є такий кар'єр, добуваємо самі. У селі не тільки відсутній інтернет, а й мобільний зв'язок не завжди є, розповідає Людмила Оліферчук. Каже, що ФАП – це єдиний порятунок для селян, де все тримається на ентузіазмі медичної сестри. У нас немає ні ваги дорослої, ні гінекологічного крісла немає. Сухожировий шкаф єлі дише. Холодильник теж у нас дуже старенький. Все старе. Отак і працюємо. Медпункт у нас такий малесенький, що мало всього, ще одна медичка. Вона не в спромозі обслужити ціле таке село. Її робочий день круглі сутки. Не раз і вночі до мене приходила, і всяко. За рікою у нас є там хутірець такий, тож вони мусять туди звернутися, бо там такі востарі вже доживають віку, то мусять і туди деколи пройтися. У Боровне приїздять виїзні бригади лікарів. На прийоми приходять переважно люди старшого віку, які не мають можливості та й фінансової змоги поїхати до райцентру, розповів сільський голова. Михайло Оліферчук каже, проектно-кошторисна документація на ремонт ФАПу уже є. Вартість капремонту більше 300 тисяч гривень. Наразі гроші шукають, розповів телефоном головний лікар Камінь-Каширського центру первинної медико-санітарної допомоги Ігор Соловей. Також в Камінь-Каширському районі в рамках реалізації субпроекту Світового банку «Поліпшення здоров'я на службі» планується
провести реконструкцію ФАПів під лікарські амбулаторії в селі Нуйно, в селі Бузаки, в селі Воєгоще, в селі Полиці. Реалізація цього проєкту має відбутися в найближчі терміни. По вулиці Медиляні 3А у підвалі третього під'їзду п'ятий рік поспіль стоїть вода. Останніх три тижні її по коліно, розповів мешканець будинку Андрій Мельничук. Люди зверталися в ЖКП 8 днів тому. Від комунальників відповіді не отримали, каже чоловік. Детальніше у відео. Вода постійно стоїть і дуже висока вологість йде по самому під'їзду. Мусимо завжди жити, скажімо так, з відкритими дверима в під'їзд. Тобто, що є домофон, що немає, заходьте, виходьте, будь ласка, хто хоче. Просто зараз, ну, я рахую, що основна треба проаналізувати ситуацію, дізнатися, чому саме в нас стоїть та вода, чи її викачує. Тобто, скільки вона стояла, я ні разу не бачив за стільки років, щоб її хтось викачував. Просто приходять, ну, ремонтують ті труби частково, а вода стоїть, сама по собі випаровується. Тобто ви самі розумієте, якої площі підвали, скільки треба часу, щоб ця вода випарувалася. Сирість, неприємний запах та небезпека для здоров'я. Такі незручності терплять кілька років мешканці будинку, розповіла Валентина Фалдіна. Жінка каже, що готова переїхати, оскільки втомилась від таких комунальних умов. Із підвала тече оці всі фекалії, і мені воняє аж туди до четвертого і вище. І ми мусимо відкривати вікна, щоб провітрити. Оце холодно, отоплення, йде холод в квартиру. Іде, і ми мусимо відкривати, щоб нам не воняло. То я не знаю, як мені жити, бо я думаю продавати квартиру вже, напевно, в цьому будинку, переїжджати, бо вже невиносимо жити тут. Протягом 8 днів у другому ЖКП на заявку, яку писали мешканці будинку, не реагували, розповідає Марина Котельчук. Нині, коли жінка прийшла зі знімальною групою, головний інженер Ольга Дворська сказала, що ремонтні роботи запланували на сьогодні. На сьогоднішній день у нас ця заявочка є на відкачування води. Сьогодні ми будемо відкачувати воду на Станіславського 50 і на Бенделяні 3А. На цьому завершимо наш випуск. Наступний вже о 8-й годині. Гарного всім початку дня!